Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас окрошка, на дворі жарко, а це саме те, що хочеться приготувати. Готує у нас мама сьогодні. Що ви готуєте? М'ясо говняче. А поки що може виключить, щоб ми вас почули. Виключила, так. М'ясо говядина вариться. Поставили говяже м'ясо зварити. Посолила, цей, кинула листочок лавровий, вариться. Угу. Так. Яєчка вариться. Тут у нас семеро, яйця. Семеро, у нас так було, я хотіла десяток, сім? Не буде семеро. Сім штук. Сім штук, так. Да. Яєчка, ну яєчка ніколи не мішають. Угу. М'ясо, яєчка. І... Цибульку вже покришила. Покришили цибульку зелену. От, отак ось все. І вже в кастрюльки. Кастрюлька, да, у нас на 5 літрів. Чи на 7? Тут, мабуть, на 7. На 6. На 6 десь. На 6 літрів. Це на 6 літрів. На 6 літрів. Тепер кріп беремо. Крупчик. Поріжемо крупчик. І теж ріжемо таку. Вже ріжемо дрібненько. Дрібненько. Ну, це тільки приготовлені. А ще у нас, в общем, яєчка варяться, яєчка потім поріжуться, м'ясо поріжеться. І у нас немає огірочків. І будуть огірки. Будуть огірочки. Дадуть огірочки. Потім смак. Картошечка молоденька, можна й стару. Все, штук, будемо все штук, показувати. Штук 5 на цю. Ну, в общем, штук 5 сюди картоплинок буде. Варених. Варених, так. Да. Угу. Приготовлені в нас вже яйця, м'ясо, картопля варена, порізана, і ще туди трошки ковбаски. Ковбаску. І все. І зелень. Зелень у нас вже тут є. Да. Воду нести, щось я внесу. Та що м'ясо варилося. І сметана. А вода буде? Бульйон. Та, що варилося. Тут, де в нас м'ясо варилося. Значить, бульйон з м'яса. Значить, картошка вже пішла. М'ясо. М'ясо. Яйця. Мені саме головне, це яйця. Я не... О, одне не дорізала. А що це я не побачила? Буває. Дорізати треба м'ясо. Це немає. Бутку. Видно, свіжі-свіжі яйця. І я для їх почистила. Ось так ось. Дрібненько. М'ясо, ковбаска. Все. Ну, ще тоді огірочки, а тоді зальємо вже, да? Після огірків. Угу. Після огірків. Цієї водички, якщо не хватить, ми подивимося. Тут тоді добавимо кип'ячої води холодної. Вона холодненька, хороша. І сметанка, і все. Їжі хочеться, так? Да? Якраз в жару. О, все, бач скільки. Ще огірочки. Якраз буде повно. І скільки в нас огірків сюди пішло? Скільки викинули? Три. Три огірки. Три огірки покришили. І тепер заливаємо. Це що м'ясо варилось? Бульйон з м'яса. О, це тут таке осталося.
Треба ще водички. Все холодненьке, все холодне в холодильнику було. Ось кусочок чималий побався. Заберу його. О, ні, воно розсе. Нормально. Угу. Да, ще добре. Сметана. А насилля кого? Насильно чи нормально? Да. Угу. Ну, все ж солоне. Все. Трошки густувати, якби трошки в кип'ятку добавити. Зараз з'їмо половину і буде добав, нормально. Розведемо, буде краще. Угу. Ну все, лимонної, ти казала, кислоти, а що воно буде добре? Я думаю, кожен собі буде тепер додавати. Лимонно, да? Угу. Я теж так думаю, я не знаю. Так, наша окрошка, хто хоче, з гірчицею. Гірчиця дасть смак. Так, а я хочу з кефіром. У мене з кефіром. У мами просто таку, як ми зробили. І тут у нас із гірчицею. Вона дає трішечки такий, трошки-трошки такий жовтуватий і гіркуватий присмак.